партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку», мене звуть Марія Вавренюк. Про останні новини на тему церкви, релігії та віри говоримо сьогодні разом зі мною і єромонах Дмитро Франків. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, вітаю вас і всіх телеглядачів. Отже, Дмитре, ну розпочнемо з головного, зі Служби безпеки України у Києво-Печерській лаврі та інших святинях, де служать УПЦ МП або ж РПЦ. Як ви собі це пояснюєте? Чому обшуки все ж відбулися? І чому на 9-й місяць війни, а не раніше, як багато кому так хотілося? Це почати можна з жартів, які зараз ширяться просто широтами українства. Що зараз це головна служба в лаврі, це служба безпеки в Україні, яка перекриває всі інші служби. І правильно. Чого саме зараз, що воно таке? Ну, зараз багато про це говорять. Ну, я це скажу вам, як це сприймає церква загалом, як це аналітики, я потім свою думку скажу, з вашого дозволу. Ну, церква це сприймає як церква і юридично це сприймається як якісь речі, які почали, є конкретна зачіпка, якісь протиправні дії в період війни, спів пісні про Росію, там, очевидно, якісь звернення, слідчі дії про те, щоб, бо попередньо ще було в єпископа, в митрополита Московського патріархату виявлено якісь російські і шовіністичні, і такі російськомірні речі. І за якийсь час, очевидно, за якоюсь там наводку, я не знаю, як це там слідчо пояснити, вони вирішили переглянути Києво-Печерську лавру на предмет протиправних якихось дій цих. І це сприймається як в церкві, сприймається як, ну, як юридично щось. Я знаю, російські блогери кажуть, що це, ну, перше, російські блогери кажуть, що це запізно, бо якщо б мали подивитися по всіх лаврах, по всіх митрополитах, то це треба було зразу робити. Не чекати, не давати Московському патріархату, ну, зрозуміти, що якщо в одного митрополита відбуваються обшуки, то очевидно десь в інших теж. І хочемо цього чи не хочемо, я не знаю, але потенційно це можна підготуватись до цього. І це було, ну, але це така, тобто це просто юридичний процес, який, ну, слідчі дії ведуться всюди, і лавра не виняток. Щодо аналітиків, то ось російські блогери, це тако, російсько налаштовані блогери церковні, вони це сприймають як нічого такого особливого, це там крайні російські сприймають, що це, як ми з вами говорили перед ефіром, що Пісков це назвав наїзд на російське православ'я відкрито. Це спалилися відкрито, що це така нацистський, фашистський режим проти істинного православ'я. Тут і розуміють, що це все нічим особливим не закінчиться, але от якісь процеси пішли. Ми з української точки зору це сприймаємо як щось таке, ну, такий тектонічний здвиг. Нарешті держава звернула увагу це про те, що ми, українська церква, кричала 30 років, не просто ці 9 місяців, а скільки Україна є з 90-х років, українська церква кричала про те, що, ну, це оплот Росії в Україні, оплот руського міра, православ'я, і нарешті, ну, це, держава не може на це не звертати увагу. Але такий вплив російської церкви був негласний, гласний, політичний, всілякий, що ніхто ніколи не дозволяв собі настільки відкрити
відкрито увійти в територію Московського патріархату. І це тектонічний здвиг. Вибачте, я вас переб'ю. А чим це пояснювалося? Чому от лавра була така недоступна ні для держави, ні для багатьох інших вірян, які хотіли там помолитися зайти? Це треба дивитися з самого початку, але ще з радянського часу. Навіть ще раніше, навіть з царського часу. Російська церква завжди була частиною російської держави. Навіть так, російська церква православна була частина радянської держави через уповноважених по справах релігій, потім знову ж таки спогади єпископів, які були єпископами в часів радянського часу, які казали, що навіть Святіший Патріарх розказував, що єпископи, не було єпископів, які не йшли в якісь контакти з КГБ. Тобто хтось відкрито працював на них, хтось якось співпрацював на якійсь формі, хтось якось мусів з ними співпрацювати, але насправді не робив речі, які би шкодили церкві, там по-різному. Але це російська церква загалом як структура була під ковпаком радянської держави. Але там була ідеологія ще комунізму. А ось коли з'явилася Російська Федерація, яка шукала ідеологію, вона знайшла в собі базу в російському міру. А російський мір – це православ'я, самодержав'я в значенні Путіна. І сама ідеологія виокремленості російської держави як такої. Але православ'я давало їм базу, ідеологічну базу на експансію, як там один... По-моєму, Остап Дроздовця написав, що кадило російської церкви, воно йде в парі з балістичною ракетою. Це мені дуже сподобалось, бо дуже гарно, влучно сказано. Спочатку йде кадило, готує, уже навіть це зовнішнього, там, і ці рекогносцировку, чи там показано, де місце, куди. То ми знаємо, що і російські священники, і монахи, і оце Святогірська лавра, яка приютила Гіркіна, який звідти і почав цей рух. Тобто російська церква – це ідеологічна база для експансії російської держави. І це розуміють будь-які аналітики або там думаючі люди. Ну і вони мають свої оплоти – це лаври. Лаври, які були передані. Чому так передані російській церкві Московському патріархату? Чому так? Це, очевидно, і спецслужби робота спецслужб російських або там служб впливу, особисті контакти, кошти, бо там завжди були величезні кошти. Я це вам кажу як представник тої церкви, де коштів завжди не вистачало. Там можна навіть про це окремо говорити, фінансовий аспект діяльності МП і УПЦКП колишньої, а тепер ПЦУ, то ці лаври завжди були оплоти, і ніхто собі не дозволяв з держави, там були колись спроба у Наунсо, якщо ви пам'ятаєте, там якось захоплення, щось там, входження в ту лавру. Держава завжди була толерантна до лавр і до Московського патріархату через різноманітні причини. І ось студенти в академії, я так не дуже слідкую за цим, студенти в академії показали інтерв'ю президента Зеленського по цій ситуації. Журналіст якийсь спитав за лавру, за Павла Лєбедя, митрополита. І він каже, що він був як держава, як особлення зараз держави, завжди був зовні, він за цим не слідкував. А тут він для себе навіть відкрив, що це треба цим цікавитись, і це очевидно. І радника собі знайшов Єленського, це дуже хороший релігієзнавець, дуже толковий, дуже рахується хорошим науковцем. І він каже, що, і він це його слова, відповідь на ваше питання, що був якийсь внутрішній запобіжник в державних структурах, щоб входити і якось зачіпати лаври Московського патріархату. І цей внутрішній запобіжник, оце по його мові навіть цього інтерв'ю, ми так як зараз як аналітики, такі на BBC чи CNN, обговорюємо цей момент, ну і воно є, про що говорити. В його розмові було чути і зрозуміло, що внутрішній запобіжник в нього, як президента, відкрився, тобто він цей запобіжник
забрав внутрішній. Того, що причини, щоб завітати в лавру спецслужбам і поцікавитись всією діяльності, були давно, 30 років назад, а як мінімум 9 місяців назад вже була потреба, навіть місяць назад вже. Якщо всюди заходіть, то і в лаври заходіть. Не дайте їм час підготуватись, як було перед війною. Посольство Росії палили, як вже вам тут скажу, такий внутрішньоцерковний такий чат, десь ми там говоримо, десь знайомі знайомих знайомих знають представників все одно російської церкви, казали, що ці тижні були палав в лаврах і в митрополіях вогонь всепаління, де спалювалось багато що і викидалося. Якби раніше, то я думаю, що набагато більш цікавішого би знайшлося. То оцей внутрішній запобіжник і в президента, і в державних структурах, і тепер і в спецслужб, вони побачили, от зараз ми бачимо, як він забрався, і президент сказав, що всі будуть по закону відповідати, і по таких законах там є лазейки, якщо так, то ми ще за вами за це заговоримо, але це тектонічний здвиг, як я це розумію, це тектонічний здвиг, де оця така внутрішня толерація до московського патріархату з боку держави, вона зникла, от вона переступилася. Я вважаю, що це дуже такий, він невеликий, він конкретно нічим не завершиться, скоріш за все. Но це як тектонічно, цей розлом, початок дуже серйозних процесів, які завершаться, дозволю собі сказати, не знаю коли, але думаю, що це закінчиться тим, що як з Херсоном, в якийсь прекрасний день, я надіюсь, сонячний, всі ці лаври за раз, за два в межах тижня просто перейдуть в ПЦУ, або просто вони не зможуть перебувати далі в юрисдикції російської церкви. Через підставні фірми, як я маю на увазі УПЦМП, а якийсь монастирі напряму, як власність РПЦ. Тобто колись через державу, через людей, але я би сказав, після перемоги, десь в районі перемоги, можливо, трошки пізніше, російська церква у Україні, яка є членом Євросоюзу, Україна, яка виборола перемогу, російська церква не зможе існувати в такому форматі. І навіть в форматі мімікричному, ніби українська, насправді російська, також не зможе, бо держава, якщо вона адекватна, вона не зможе це дозволити. І українці, ми в це віримо, не зможуть це так само терпіти більше. Як такі ремарочку, як оці події, я навіть сам здивований, події обшуків СБУ в лаврі. Це настільки всі зраділи, це одна з найвеселіших і приємніших подій для українців, було обшуки в лаврі. Воно перекрило багато негативів і негараздів. Так що нехай ця радість для українців буде продовжуватись і закінчитися чимось великим радісним святкуванням. Отже, Дмитре, ми ще поговоримо про обшуки в лаврі, але я ще хотіла би нагадати, от, власне, ви сказали про це, про пісню, про возрождення Русі. Тобто, це великий зашквар. Це великий зашквар, але було багато приводів. Як ви думаєте, це реально стало, от що саме після цієї пісні щось почалося? Але перед вашою відповіддю я пропоную послухати, можливо, хтось з глядачів ще не чув, як співали про Росію в лаврі, то давайте послухаємо. Отож, що ви скажете, як так вийшло? Ну, бачите, це просто зараз медійно якось, і період такої війни, і так дуже боляче все сприймається, матушка Русь над Росією. Ну, це дуже смішне відео. А вони, це просто медійно, воно зараз якось там розголос. Але раніше воно би дуже швидко би просто забулося, це до війни, навіть під час війни, якби. Це всі це знають. Пам'ятаю, як ми були в лаврі ще студентами, і я був свідком, це кінець 90-х, початок 2000-х,
Це і там було проповідь, де священник вийшов в лаврі в соборі, і він говорив за братні народи, Росію, яка вона наша, за те, що Київський патріархат – це розкольники. Там те, що потім ми всі це знали, що кожна проповідь, вона була не по Євангелію лиш, вона все одно зачіпала Київський патріархат і братній руський народ, і російську церкву. Знову ж таки, ми пам'ятаємо ці приїзди, наш патріарх Кирил, коли ми всі говорили, що це частина, що Московський патріархат, ну реально частина РПЦ. І коли вони самі це все доводили, казали, наш патріарх Кирил, і все одно треба було постійно доказувати, як і зараз треба доводити, що вони все одно частина, як би вони не мімікрували, як би вони юридичні лазейки не ну, про це навіть окремо надіюсь, що ми зараз це заговоримо. І потім я ще був на Акафисті перед, бо ми приїхали дуже вранці з Чернівців, якось ми їхали і в Київ дуже вранці. І в Акафисті це я на власні вуха чув в кінці за державу. І священник добавляє відкрито за державу російською і за президента Росії. І вони молилися, Господі, помілуй в лаврі. Ну це нікого не дивувало. От одразу, коли це відео «Матушка Русь» з'явилося в інтернеті, я в коментарях від прихильників МП бачила багато такого, що це фейк, що це підстава для Московського патріархату. Але згодом сам владика Павло записав відеозвернення зі підтвердженням, що це дійсно було, але що це приватне богослужіння. Тобто священник ні до чого, але, як виявилося пізніше, цього священника відсторонили від служіння. Тобто що ви скажете про таке виправдання? Що вони могли зробити в цій ситуації ще? Злодій, якого підтискують під кут або до стіни притискують, він буде виправдовуватись будь-як. Покаяння – це коли ти визнаєш, що ти злодій. Те, що робить російська церква і Павел, митрополит Павел Лєбідь, і те, що всі єпископи роблять, це злочин проти України, проти церкви української та й проти православ'я загалом. І ці виправдовування, це, ну, вони будуть виправдовуватись будь-як, як, наприклад, Радянський Союз виправдовувався в ООН будь-як, найдемократичніша конституція, права людей, УРСР, БС, Білоруська СРСР. Вони будуть знаходити будь-які виправдання. Але проблема не в цих виправданнях і не в цьому зашкварі, в цій пісні. Це річ, яка вершечок айсберга для того, що продукує, які наративи, яку ідеологію несе російська церква. І те, що вони себе позиціонують, що вони поза політикою. Церква ніколи не була. Церква не є поза політикою в тому розумінні, що нав'язує московський патріархат. Це викривлене розуміння. Вона ніколи не була в політиці, не має бути як якась політична партія. Але церква не має права не оцінювати все, що відбувається і в політиці, і в адміністрації, і в управлінні, і в державних якихось структурах. Ми не дистанціюємося, ми окремо то окремо. Церква це зараз є соціальна концепція, яку вона так називається, на шляху до соціальної концепції за життя світу. Це Вселенський патріархат замовив в провідних світових православних богословів, і вона затверджена Константинопольським патріархатом. То церква відповідальна за весь світ. Ну і це, що в Росії, те, що ця пісня, вона ні на що не впливала, і вона нічого не змінює, того, що я з власного досвіду знаю і бачу, і наші отці, і всі парафіяни російської церкви, вони бачили і купа є свідчень того, що наш патріарх Кирил проповіді про Росію, про руський мір, що триєдиний народ, книги про це, в акафистах, в службах за руською, за російською державу, або загалом за нашу державу, а не за українську окремо. Все це, цих зашкварів море, морезне, їх, якщо хтось хоче почати шукати, він може відзнаходувати там «Томи, томи».
Але для чого цим займатися цими дурницями? Бо ти одне знайдеш, і до злодія скажеш, що таке і таке, а злодій скаже щось інакше, або каже, ми вже це не робимо, ми тепер інакші злодії. Російська держава, радянська держава, прикручувала, викручувала, вихитрювала, себе ставила на ці перезагрузки різні. Ну, а прийшов їх час, прийшов Господь Бог, якось дав цей... Прийшов їх час з дозволу Господа Бога, і воно зникло зараз. Але я вірю в це, що це кров'ю і наших українських військових, і УПА, і козаків, і УНР, прийшла часа неправди, закінчилася, повінця пішла, і радянський колос зник зараз. Очевидно, це просто в пришвидшеному темпі ми будемо бачити із Російською Федерацією. Якщо ми зуміємо не втягувати в ці безкінечні тягомотні, що митрополит Лебідь сказав, митрополит Павел Лебідь, він просто балакає, щоб балакати. Його не можна сприймати як за серйозну одиницю ідеологічну, яка носій і щось від нього залежить. Це як був чи за часів Сталіна Молотов, чи там Малінков, чи Хрущов. Вони просто озвучують якісь наративи, як Медведєв зараз при Путіні. Ну, щось говорить людина, ну, на його серйозно сприймати, це все аналізувати для чого. Російська церква в Україні, яка називає себе ОПЦМП, це структура РПЦ, структура російської держави. Це ворожа структура в Україні. І з цим всім бавитися, це все розбирати, дивитися, які пісні співають, чи що вони там. Ну, вони перестануть співати. А їхнє нутро залишиться таким самим. Покаяння розбійника, злочинця може бути тоді, і це прояв навіть вам скажу, і телеглядачам, воно буде тоді, коли вони відкрито, чітко скажуть, ми пориваємо всі відносини з Москвою, ми засуджуємо Путіна, засуджуємо Росію, засуджуємо всіх, все військове, без полумір, без полутонів, і ми не хочемо більше не мати ніякі стосунки з російською церквою, російською державою, російським народом. Ми українці, і ми за повну, тотальну, безапеляційну перемогу України. От коли це буде сказано, юридично затверджено, без всяких але або маленьких пунктиків під низом, ну тоді це буде покаяння. Отже, Дмитре, давайте нагадаємо нашим глядачам, хто такий є Павло Лебідь або відомий в народі Паша Мерседес. В нас є коротенький уривок з нашого сюжету, тому пропонуємо послухати і потім трішки обговорити. Я повернусь до вечора, умрете всі. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. А 11 років тому він отримав своє відоме прізвисько – Паша Мерседес. Автомобіль бізнес-класу останньої моделі йому подарували на 50-ліття, яке він гучно відзначив. Як він пізніше сказав журналістам, такий презент від його добрих друзів. Це транспорт пересування. А що, священик повинен іти пішки по-вашому? Я знімаю це ваше все. Оце все ваше білі бірду. Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви відповісте в суді. Заяви владики Павла одна яскравіше іншої. Наприклад, про американські біолабораторії, які заражають комарів, заражають других насекомих, животних і випускають в мир для того, щоб нести угрозу населенню. Хоч Павло Лебідь народився в Україні і проживає тут, це не заважає йому просувати московські наративи. Він публічно заперечував приналежність Криму Україні та взагалі російську агресію. Зокрема, у 2019 році владика заявив, що Україна є агресором на Донбасі. А ось так він відреагував на запитання журналістів про російську агресію вже у 2022 році. Ребята, я вас прошу, уходіть, пожалуйста, отсюда. Не треба нічого тут знімати. Все ж таки потім він виступив із заявою про те, що засуджує війну, але все одно Росії він там не згадав. Ну, злодій буде так робити. Це природно для злодія, для обманщика, для хитруна. Оце, що ви показали, це віконечко в наратив московського патріархату.
Вони живуть в своєму наративі, в своєму світогляді, в своєму світоглядній концепції, яка настільки... Це навіть не просто фанатизм якийсь або сектантство. Я це завжди для себе користуюся цитатою Новодворської Валерії, яка якось про це думала, і вона каже, це не православ'я, це не християнство, це якийсь під обгорткою православ'я, це якийсь талібан, вона назвала це православний талібан. Ми говорили з одною так само пані з Москви, яка виїхала з Москви, релізнавка Єлена Волкова, вона була в нас на конференції, вона каже, це її так само теза, вона, до речі, духовна дочка, наскільки розумію, Глеба Якуніна, це також такий російський, московський священник, який був дисидентом, який себе якось позиціонував як протидіяльника російській якісь агресивній шовіністичній політиці. І вона каже, що там відбулося не просто підміна понять, тобто її теза, не просто підміна понять якихось там нюансів, це просто підміна християнства на щось інше. А я собі дозволю, що підміна християнства на державну ідеологію. Це яка набирає якісь такі дивні вирази. Я для себе це сприймаю як сучасна єресь епохи постмодерну. Постмодерн, який все може назвати всім, коли деструкція всього відбувається, коли кожен може себе видавати за будь-що. І російська церква, видаючи себе за церкву, вона починає втрачати будь-які навіть ознаки церковності. І ось це, що ви бачили, ці речі, це не просто Павел Лєбідь одіозний, це живуть пересічні парафіянки в селах волинських, жителі міст. Наприклад, знову ж таки, для прикладу розкажу, однокласник, який був такий українець, він навіть більше був українець за мене, і він був такий патріот, але він почав ходити в Чернівцях, ходити в російський собор, і ми з ним зустрілися після 11 класу десь за рік. І настільки людина була за російське православ'я, за Триєдину Русь, я Павло пам'ятаю його ім'я, я дивувався, як ти можеш влюбити Україну і ходити до російської церкви. Але якось так вони вміли це все переіначувати. Ось, тобто це набір такого російського наративу. Вони будуть хитрити. Це все, як це сказати вам, це подається як велика мудрість, коли ти знаєш, як є, но ганіння, часи важкі для російської церкви, фашисти, націоналісти, нацисти київського режиму притісняють, но ми катакомні, ми справжні, ми будемо триматись, ми будемо казати одне, залишаючи якісь там ознаки того, що ми все одно росіяни. І в кінці кінців, як і ці єпископи, які залишились на окупованих територіях, вони в себе відкрито сказали, наконець-то русський солдат прийшов, і ми не можемо вже поєднатися з російською церквою, з російським братнім народом. Оці наративи, вони зараз приховані, вони такі зухвалі. Ну, знову ж таки, це зухвальство ще було часів, коли це внутрішньої перестроги не було, його митрополита Павла. Але внутрішнє наповнення, оце ви побачите, він просто озвучує специфічний набір російського наративу триєдиності слов'янських народів і плюс такого викривного розуміння православ'я про це, що всі умрете. Воно так не діє. Не діє такі речі, які він це позиціонує, бо для благочестивого українського народу це страшно. Страшно, коли тобі кажуть во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і ви всі умрете. Це абсурд, нонсенс, це страшно. І при цьому там благословіння. Я вам розкажу приклад, і потім дам пояснення з Божою допомогою, що тут не так. Я був монахом в монастирі. Це було на Галичині, це там, де я формувався як монах. І там прийшла жінка, яка сказала таку історію, що вийшов священник в селі, прийшла монастир по допомогу, вийшов священник в селі на Амвон, це перед царськими воротами, і каже, я вас всіх проклинаю.
а що сталося? Бо там якась в нього батько священник, десь батько хотів сина примістити, і щось там, а громада не захотіла якось так, не було багато грошей, якось не захотіли. І цей священник вийшов благословляти і сказав, я вас всіх проклинаю. І вона прийшла, я молодий священник, молодий монах, то ну, страшні речі озвучені, як це жінці пояснити. І там був старший мій, який опікувався цим монастирем, і вона до нього підійшла, і цей чоловік, цей старший каже цій жінці, що жінко, воно так не діє. Господь Бог не є на побігушках таких людей. Це там є якась правда, це не є магічна річ, коли ти кажеш, оце це в магії, в ворожбитстві так буває. Щось кажеться, щось, і люди собі гадають, ми від магії будемо магією захищатися. Господа Бога так нема і так воно не діє. Що якщо є правда, то правда встоїть. Якщо правди нема, то правда буде і так валитися. Але коли ти це кажеш, і ти священник, ти починаєш входити в духовний світ, і ти починаєш виходити не на Господа Бога, який любов, який жертвує себе на хресті, а ти починаєш виходити на якогось іншого духа, який ви всі умрете, каже, який робить щось зовсім інше, хоч може видаватися, що це щось таке духовне, але це духовність з іншої сторони. І я, молодий монах, який почав собі це якось запам'ятав, думаю, ну що то буде з того далі? І десь за півроку, за рік, той священник, ну це я вам кажу те, що я видів, той священник, який це сказав, сам захворів. Ну, я то не розумію, я ці речі не складаю, але не можна собі таке казати, закликати Отця і Сина Святого Духа і розказувати, що ти благословляєш на смерть через твої якісь речі. Яка доля Павла Лєбедя? Хто хоче, най слідкує, і в псалтирі це є таке, що дивився на добробут беззаконних, це Давид в псалтирі каже, і чуть віру не втратив. Він каже в цьому тексті. Але потім побачив на кінець їхнього життя. І я і дивуюся, який Господь великий, довготерпеливий. Як Павло Лєбедь буде далі, як його доля складеться, ну хто хоче, най слідкує. Але ці речі, знов ж таки, не важливо, як він себе поводить, що він каже, як він себе. Він просто одіозний, як Жириновський. Він церковний Жириновський. От і все. Ми шануємо його єпископський сан, все одно ми його визнаємо за єпископа. Але він себе поводить і як виразник російського. Церкви, куди Росія рухається. А рухається вона не в християнство, не в православ'я. Але побожний український народ слухає їх в селах, коли батюшки російські кажуть, що ми проклинаємо вас, ви якщо перейдете в ПЦУ, ви будете прокляті, це смертний гріх, це ще щось. Смертний гріх від того, що ти хочеш від Москви відійти. Ну, а може смертний гріх, що ти неправду кажеш. Тобто це підміна – це прикривання Богом і мати Бога за якогось свого слугу і слугу російського Путіна. Ну, це абсурд. Це в чому зрада православ'я, що ти хочеш бути в православній церкві канонічній, визнаний Вселенським патріархом, а ти не хочеш служити Москві? В чому тут зрада? І це для будь-якого адекватної людини, це очевидно, але для благочестивого, простих людей це страшно, коли священник каже прокляття, смертний гріх, ще щось. І питання, як ці священники, які собі дозволяють таке робити, на кого вони виходять, що вони собі готують, чим це буде закінчення. І я собі дозволю, ну це не я собі дозволю, це я собі дозволю озвучити те, що ми між священниками говоримо, роблячи паралелі з 17-м роком, який був в Росії. Російська революція, як, наприклад, Аркадій Бабченко так каже, що це ми бачимо зараз третій етап розвалу Російської імперії. В 17-му році, це був потім в 90-х роках, і зараз до кінця Російська імперія в формі Російської Федерації має завалитися. Тобто початок цього в 17-му році, якщо ви пам'ятаєте, хто з телеглядачів пам'ятає, то Православна Церква була одна з найбільш багато мучеників було, але весь гнів народу пішов і на царя, і на російську церкву.
і церква була, і храми рознищувались, і багато що відбувалося страшне, і вбивалося. Але це Господь Бог допустив очевидно, щоб і виявити мучеників, ті, хто все одно були вірні Господу Богу і правді. Але показав, наскільки російська церква пішла не туди, що це треба аж так було зупинити. Я читав спогади монаха Валаамського монастиря, який, багато там, лише коротко скажу, що саме, він питав старшого монаха, як там Ісусову молитву практикуватись. І з точки зору православ'я і богослів'я, старший йому радив те, що виводило не на Господа Бога, що Ісусову молитву так не практикується, бо вона трошечки інакше діє. І там ще якісь речі, і там цар, батюшка, і якесь християнство, яке непонятно куди виводить. І оцей спогади цього монаха з Валаама закінчується тим, що Валаам був радянською владою зруйнований, там Соловки і Валаам це перетворено в Соловецький лагер особого назначення. Тобто такі слова, такі дії українських священників, українських людей, які служать російськими священниками в Україні, воно призводить до якогось колапсу російської церкви. І навіть я таке ще свої думки скажу, що мені здається, це мої думки вже, мені здається, що ми маємо таке в Україні війну, через те, що український народ ніяк не міг відійти від російської омани, облуди. І українські священники, це все говорячи, проклинаючи хрещення, не визнаючи українське, при цьому, що в Троїцю, в ім'я Отця і Сина Святого Духа, воно діє, бо це хрещення, навіть мирян діє. І от такими за російську мову, що російською мовою треба молитися, українська мова неблагодатна. Такими речами ми поставили так, що Господь Бог допустив в Україні ці війни, бо корупція, неправда, хитрість і таке українська церква, українські священники, які служать російській церкві, ми всі мусимо заплатити таку страшну ціну, щоб довести, чи ми хочемо іншими статами, чи ми зайдемо в цей мір руський, страшний, обманний. Тобто, оце все, ці речі, які озвучує Павло Лєбідь, митрополит Павло, вони вершечок айсберга наративу, які в лаврах, ви не знаєте, які там речі відбуваються. Цей наратив руського міра, він настільки глибоко сидить там, настільки в проповідь, в свідомість священників і монахів ще більше, і єпископів. Єпископи, як Кирил Говрун каже, що 50 на 50 десь, але воно настільки в крові російського православ'я в Україні, що це зникне не через дії спецслужб, але це зникне зараз, але воно буде реабілітація відбуватися. Я навіть не знаю і думаю, може і добре, що відбувається поступово і через війну. Це як з часів Моїсея. Український народ мусить пройти дуже довгий шлях, щоб все старе вимерло і змінило світогляд. Я ще пам'ятаю в 90-х роках в тролейбусах, коли я хлопчисько їхав, і в тролейбусах було наратив таки ковбаса по 2,90, зачем нам ця Україна, це на Західній Україні, в Чернівцях, бо треба ковбаса, дешевий газ і все інше, все інше. Наратив України змінився через ці війни, через ці прикрості. Наратив українського православ'я також буде змінюватись через маленькі переходи. Ми би хотіли, щоб це зразу все. Але ці маленькі переходи, ці громади, ці світогляд людей простих в селах, він змінюється. Потрошки. Дуже, дуже важко. Але він змінюється. І це обрушення буде російського православ'я, бо воно несе неправду в собі. Як воно буде реабілітовування українських людей простих, я не знаю, але я вірю, що потрошки воно буде якось заспокоюватись, воно буде заживлюватись рани. От як Росія так заплатить і як російські єпископи, як воно вплине на них, ну дивимося на долю Павла Лєбідя, що як він буде, як будуть інші єпископи. Ну це страшні речі, вони говорять і несуть наративи не православні, не християнські. От, власне, те, що СБУ повідомили, вони знайшли там дуже багато грошей,
і в доларах, і в гривнях, і в рублях багато літератури російської, людей з російським громадянством і так далі. Ось оце все, який вплив матиме на людей, які ходять в лавру, які ходять в інші церкви? Ніякий. Якщо ви питаєте за тих, які ходять в лавру і в московський патріарх, ніякий. Це... Я ніколи не був спеціаліст в сектознавстві, але є якісь речі, які, наприклад, от для прикладу вам скажу, є якісь речі, які ти не можеш логічно зрозуміти. Для нас це показник. Для нас показник навіть, наприклад, коли Іоанн Богослов біг до гробниці, де лежало тіло Ісуса Христа, і він побачив покривало окремо лежаче, йому вистачило, щоб зрозуміти, що Ісус Христос воскрес. А апостолу Петру, який біг поряд найшвидше, він це побачив, для нього це нічого не стало якоюсь чимось особливим. Він далі мусив дозрівати. То, наприклад, от якісь там дослідження про Путіна, про те, що путінське оточення, про Медведєва, про якісь там корупційні схеми, чи воно щось змінило для російського народу. Його так само люблять, як десь от якийсь старший чоловік давав інтерв'ю, що Путін ще дуже м'який президент і треба ще жорстокіше до українського народу, фашистів, нацистів. Це страшні речі. Це настільки люди, що би ти їм не казав, як би ти їм не говорив, що би, та банально, та ти просто, якщо хоч хтось з росіян людяний, як ти можеш казати, що давайте ще більше вбивати мільйони українців, давайте ще більше Україну заморозимо, щоб, бо вони фашисти. Та людина до пса бездомного буде людяніша, до злочинця ти все одно будеш шукати, за що схопитися, щоб помилувати. Тобто для адептів руського міра це не то, що нічого, це будуть навіть шкодувати, як митрополит Павел в інтерв'ю до Соні Кошкіної казав, що украли у нього з келії ікони і ящик водки. І це для нас, як він поставив ікони, ящик водки і украли, і це в один синонімічний ряд. Це нонсенс, по-перше, що ящик водки там взагалі був, але це з них когось щось змінило, щось схаменуло. Нічого нікого не схамене, якщо ти всередині носій отрути руського міра. Дивіться, а на переходи церковні це теж не вплине, тоді виходить? Що зробила російська церква, чим вона збила ці переходи? Тим, що був собор в Феофанії. Ми це десь між собою назвали це собор під клінікою. Там можна батюрськи назвати, що це клінічний собор. Він показав клінічні проблеми, бо в Феофанії там і клініка є. То вони нічого не зробили сенсового по своїй суті, но в медійний простір вкинули російська церква, МП, вкинули те, що вони незалежні. Це неправда. Юридично це якісь нюанси, які юридично дозволяють їм бути, це як ще більше хитріша схема відмивання коштів корупційно. Тобто ти юридично придумав таку лазійку, що ти ніби вже далі від бенефіціара, і ти є окрема структура. Добрий корупційний прокурор зрозуміє, що це суть і зв'язки від цього не змінилися. Але цим вони збили дуже акцент і таку ці переходи, таку логіку і такий силу переходів всередині російських священників УПЦМП. Вони всередині справді якось так сказали, може дійсно це краще, ніж нічого, краще, ніж було. І в них цей запал спав. Вони збили і ввели в оману навіть українських релізнавців, українських там аналітиків, що це якийсь там рух до чогось. Українські аналітики в своїй мудрості, богословські, релізнавські, вони просто не бачать, запутуються в цих нюансах юридичних, і вони не бачать сенс, що російська церква залишається російська церква. Нічого там, Новінський залишається Новінським. Те, що вони посварилися з Онуфрієм, це нічого не значить, бо по суті це та сама структура. І люди, побачивши, що
священники легше, якось ЗМІ трошки, аналітики трохи, журналісти це, до речі, якось це сприйняли цих аналітиків і це почали сприймати, що є якісь зміни. І це дуже, оце збило справді цей запал. Він знову почнеться з якогось тригера. Я не думаю, що цей тригер буде. Я думаю, навпаки, цей тригер буде в іншу сторону. Це буде напалі на лавру, монголи сучасні, там, я не знаю, хтось там, сучасні там комуністи, нацисти знову на нашу лавру. Це ще більше об'єднає російський мір. А таких парафіян, ну, процес, мені здається, воно має бути щось, скажімо так, що ще буде, воно пришвидшить переходи. Але ці переходи вже не зупинити. Якщо Україна буде, якщо Україна переможе, а я надіюсь, що це не буде цього, якщо українська церква буде діяти, то російська церква в Україні не втримається. Дивіться, от ще таке питання. Якщо взяти звичайного сільського священника, який не переходить в ПЦУ, які у нього аргументи, які у нього причини не переходити? Я от сумніваюся, що в кожного сільського священника в кишені є якесь посвідчення з ФСБ чи з КДБ і так далі. От що стоїть за цим? Які реальні причини? В кожного свій крючок. В когось благочестивий крючок. Про це можна писати дисертацію. Навіть просто по українському православ'ю, що кожного тримає в цьому, в московському патріархаті, несміливість. Я чув багато таких, коли були активні переходи, аргумент те, що просто кум, сват, брат, знайомий вже там, і як я піду, якщо інші не пішли. Аргумент будь-який. Так як у нас, наприклад, в кожного свій аргумент, чого ти не ходиш до церкви. Штани не маю нові, я змучений, я там ще щось. Зло і російські спецслужби, що фактично тотожно, працюють по-різному, мають різні крючки. І в наративи вони вкидують різні причини. Але основний ідеологічний підвалина цього – це все-таки ось ця ідея руського міра. В тому, що ми, воно мають якісь прояви цьому, що це істинне православ'я, що це справжнє православ'я. Зараз вони закриваються в тому, що справжнє православ'я не в Константинополі, не в Греції, ніде. Справжнє православ'я лише в Росії. Це вони, може, багато до кінця це самі не розуміють, але те, що вони перестають євхаристичне спілкування з Вселенською церквою робити, вони закриваються, вони стають старообрядці, як колись для російської церкви старообрядці пішли в такий окремішність, вони стали дуже окремі і закрилися в собі, і просто, ну, анклав, який зробили, і вони втратили православ'я навіть, ну, фактично. Вони зараз стають самі для себе старообрядцями. Вони вважають, що лише РПЦ справжні православні. І цим вони втрачають саме православ'я. Тобто основне ця справа – це ідеологія руського міра і виокремлення Росії, як російського православ'я, як єдиного справжнього православ'я. І оця триєдиність, коли слухати Путіна, я його стараюсь не слухати, бо він як якийсь отрутний змій. Але коли ти його попадаєш слухати, ти бачиш, він це вірить, і він носій уособлення цього наративу триєдиного народу, слов'янської єдності. Просто коли ти починаєш, ти зупиняєшся, ти починаєш згадувати історію України, історію світу, якусь просто логіку класичну. Ти розумієш, отам він помилився, там він помилився, там він зманіпулював, але він в це вірить. Вірить Путін, вірить Росія, вірить російські люди, вірить російська церква. І оця основа руського міра, ідеологія, оце, що сказав Остап Дроздов, це база російської агресії. І парафіяльний священник в Волинському селі, який проповідує про руський мір і слов'янську єдність, і то, що наш патріарх Кирил, і то, що ми не можемо відійти від московського патріархату, він цим приближує руський мір. Він дає базу, що російський солдат рано чи пізно прийде на Волинь. Це не розуміти цього, це значить десь не туди звернути. І священник московського патріархату, якщо він любить Україну,
і хоч трошки має глузду, він мусить не просто допомагати волонтерити або ще щось, ну, залишати в відносинах з МП і в структурі МП. Він має взяти сміливість та врешті-решт, як ми десь говорили з вами чи з якимись іншими журналістами, мужньо вийти з МП. Це не є складно. Складно було в Маріуполі. Складно зараз хлопцям під Бахмутом. Оце складно. Вийти з МП – це зовсім не складно. Це треба просто всередині сказати, я з ким? Я з руським міром, я з руською церквою, я з московським патріархатом, чи я не хочу з ними мати нічого спільного. Це не зрада православ'я, тому що ПЦУ, Константинополь, Румунська, Болгарська – всі церкви – носії православ'я. А російська церква себе віддаляє і вона перестає бути православ'ям. То оце кожний парафіянин, кожний там телеглядач, він має далі тиснути на священника і казати, ну якщо ти адекватний чоловік, то давай, зроби мужній крок. Порви з московським патріархатом врешті-решт. Та скільки, вже ще це таке дозволю, бо воно болить все одно. Ну що має статись в Україні, щоб порвали з Москвою? Ну, війна вже є, ну, вже блекаути є, вже люди вмирають в селах десятками, сотнями, в містах. Що має ще статися, щоб порвали з Москвою? Ну, які то українці дивні часом бувають, і то героїчні, ну, але ну, наслідуємо героїчних українців, які боронять українську державу, та порвімо врешті-решт з Москвою. Отже, Дмитре, крім Києво-Печерської лаври, СБУ завітала ще в Корецький жіночий монастир і в єпархію в Сарнах на Рівненщині. Здається, не так далеко до Волині. Що ви можете сказати, от чому саме так? Чому в Почаївську лавру не завітали, хоча там теж є прецеденти? Чому саме сюди? В Корецький, то взагалі цікаво, це я недавно лише почув, такий є релізнайс Андрій Смірнов. Це він цей меседж якось протискує, озвучує. Корецький монастир взагалі цікавий, він прямо юридично підпорядковується російській церкві. От не Онуфрію митрополиту, не Московському патріархату, не Київській митрополії. Він напряму по документах підпорядковується синоду РПЦ. Там довга історія, хто захоче, може почитати. Тобто це нонсенс, де в Україні така велика святиня, вона прямо підпорядковується РПЦ. На Волині, Волинь тут завжди була, це ще з часів, царського режиму, царського періоду існування Російської імперії. Волинь дуже така, ну, і православна, але під впливом російської ідеологічності. Чому саме це, мені здається, це не важливо. Почаїв рано чи пізно буде однозначно. І мені здається, чи Почаїв, чи не перший піде якось в Україну, бо Тернопільщина, ці рухи, вони завжди мінімальні чомусь. Але якщо лише перший розкачування лодки щодо церковного питання, Почаїв зразу напрягається, тому що настільки острівець руського міра в такій все-таки проукраїнській території Тернопільщини, перший, хто паде, ну, я так десь думаю, мені так здається, що це буде Почаївська лавра. Хоча там, коли ще знову ж таки я студентом був, вони спеціально роблять, що робить московський патріархат, українських монахів, які йдуть в Почаїв, за якийсь час переводять в російські монастирі. А з Росії, з Молдови переводять в Почаївський монастир. Тобто, коли ви заходите в Почаїв, поклонитись українським святиням, і у Почаївській, і коні Почаївській, і Волинській святині, ти заходиш в анклав руського міра, де там молдавани, росіяни чи українці, які тотально російські. Я навіть дозволю собі сказати, що от так сталося, що ми якийсь період були на Афоні. В кожному монастирі, я це дозволю собі сказати, свої власні думки. В кожному монастирі, ну, не скажемо так, принаймні тих, що ми були не так в великій кількості, але в достатній кількості були. Завжди є русскоговорящий монах чи послушник, який приймає гостей.
І перше, або друге, або третє, но серед 10 питань перших, це завжди, в яку церкву ви ходите, ілі ви Київський патріархат, ілі ви там ПЦУ, ілі ви уніат. В Почаївській лаврі це теж постійно проходить. Я вам скажу навіть більше. В Почаївській лаврі це на сповіді питають. В Почаївській лаврі це одне з питань сповідей, що ти маєш, чи ти хрещений в Київському патріархі, чи ти парафіянин Київського патріархату було. Це навіть перелік гріхів, Боже мій, якщо це так зібрати, і це такі, Господи, рятуй, клінічні речі, ну це страшні речі. Ми знаємо людей, які після сповіді приходили з тим, що їх вимагали на сповіді відректися від Київського патріархату і сказати, що ти в селі не будеш ходити. Тобто це возноситься юрисдикційна річ на межу догмату, такого нема. Тобто догматика не залежить від того, в яку ти юрисдикцію входиш. Ми маємо митрополита Павла за православного, хоч він і юрисдикції, і такий дивак, який він є. Але це треба розуміти різницю між догматикою і серйозними речами, і просто політикою. Тобто в них політичні питання перейшли на рівень сповідей догматики. Тобто, якщо ти скорше всього рано чи пізно це дійде, чи Путін, наш президент, скажи це в символі, якісь символі віри руського міра, Путін наш президент і патріарх наш, Кирил наш патріарх. Почаїв рано чи пізно цей рух піде. І, щоб ви це розуміли, і люди, телеглядачі, це не є річ, яка щось зараз особливо зміни. Це тектонічний здвиг, оці завітання спецслужб в лаври. Но з цього всього щось особливого не буде. Це треба чекати знову ж таки і людей, і перемоги, і еволюції державної влади, бо без держави і державної позиції, і те, що зараз президент Зеленський показує, ця еволюція відбувається на наших очах. І після перемоги буде все одно візьмуться за російську церкву. Буду радий, якщо я помилюся, і буде раніше. Но вони будуть з усіх сил триматися зубами, когтями, всім розказувати, я свій, я українець. Но дивіться, а ще хочу запитати за Успенський собор у Володимирі і Зимлинський монастир. Теж ніби два таких осередки у нас. Як ви прогнозуєте? Завітають туди, не завітають? Яка там ситуація? Бачите, як це як з електроенергією. Все воно взаємозв'язане. Це десь я прочитав Погуляйка, здається, допис в Телеграмі, що коли пошкодять один якийсь вузол, то воно буде страждати ціла Україна. І коли вони якісь ключові речі пошкодять, то блекаут буде по всій Україні, бо це одна цілісна система. І знову ж таки, пан Погуляйко сказав, що треба кожному з нас дивитися на зменшувати кількість споживання енергії на свої лампочки, щоб виключати, бо впливаємо на все. Так само з московським патріархатом. Це всього-навсього просто показали, що рух пішов. Могли на Корецькому показати, могли показати на Почаївській, могли показати на Володимирі. Це не важливо. Держава, спецслужба показала, що рух пішов. Для тих, кому це, хто за цим слідкує, вони побачили це. Для єпископів вони побачили, що це, що ніколи не відбувалося, відбулося оці дні. Їм показали, що тектонічні зміни відбулися. Що далі? Скорше всього, це буде юридично, це буде законодавчо, це будуть і спецслужби підключатися. Російські блогери, зокрема, діякон Кураєв, він каже, що він прогнозує, що це буде просто так, щоб попугати, щоб наситити бажання людей, українців, які не можуть вже це терпіти, і просто там показати, що щось відбувається, а насправді нічого не відбувається. Я не думаю. Я думаю, що Кураєв помиляється тут. Я думаю, що це тектонічні здвиги. Чим вони будуть закінчувати і коли, не можу сказати. Но держава після цих подій, от тих, що ми бачили, держава в особі президента Зеленського, який дуже арелігійний, дуже такий дистанційований. Я пам'ятаю першу фотографію, де він завітав до патріарха Константинопольського як президент. І Константинопольський патріарх дуже в тісних, добрих відносинах був з попереднім президентом Порошенком. І там завжди в нього на лиці, в патріарха Варфоломія, було написано така приязність.
І це була фотографія президента Зеленського, де на сходах вони стояли з патріархом, і патріарх був просто переляканий, здивованим очима. А президент Зеленський дуже довольний, що там багато фотографій. І ще в нього був якийсь охоронець, який в чорних окулярах, довольний собою, очевидно, бо на лиці це було написано. Бо Вселенський патріарх зрозумів, що президент Зеленський зовсім інший від президента Порошенка, і питання православ'я його зовсім не цікавить. І по цьому виразу патріарха було зрозуміло, що далеко все нас не буде добре з православ'ям. Но те, що він починає для себе відкривати, що релігійне питання важливе не тільки для нас, віруючих, але й для безпеки держави, це щось важливо. Він еволюціонує до державного діяча. Най Бог йому поможе, і най в поміч пана Єленського, най Бог йому також дає глузду. Най вони бачать реалії, бо реалії такі, як ми з вами оце говоримо. Отче Дмитре, я вам дякую за те, що ви завітали на програму, і за те, що висловили свою позицію. Дякую і вам. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був ієромонах Дмитро Франків. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе один одного, а ще підтримуйте українську церкву, армію та державу. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».